Авіатроща з багатьма невідомими. Що сталося з російським військово-транспортним Іл-76? Ну і не виключено, що в даному випадку теж вони самі постаралися. Хто насправді був на борту і чому Росія уперто не показує тіл загиблих? Етапування літаками дозволяється лише у виключних випадках. Усі версії авіакатастрофи на Білгородщині. Удар по ахіллесовій п'яті Путіна. Це класика воєнної стратегії. Тактика уражень газонафтової інфраструктури, що належить олігархам Кремля. Це іміджевий удар лично по Путіну. Як це допоможе фронту? Секретна кухня закупівель харчів для армії. Там різниці в цінах від мільярда до 2 мільярдів гривень в рік. Чим годують наших захисників і скільки коштує це меню? За одні ті самі 140 гривень солдат міг би з'їсти там майже кілограма сетра. Наш рейд до армійського харчоблоку. Війна за мікрочіпи. Бізнесмени і політики навіть називають їх нафтою 21-го століття. І де Росія добуває новітні чіпи для своїх ракет. Ексклюзивний репортаж з Тайваню, а також з тюремної камери на фронт. Все одна надія вийти через суд і піти воювати. Чи варто мобілізувати українських ув'язнених? Це «Факти тижня» з Оксаною Соколовою і Сергієм Кудімовим. Вітаю вас, непереможні українці. «Факти тижня» підхоплюють ефір марафону «Єдині новини» з аналізом ключових подій. Будемо розбиратися, що відбувається насправді і чого нам чекати далі. Спецоперація Кремля. Історія з падінням російського літака Іл-76 під Білгородом за всіма ознаками схожа на ФСБшну постановку, розписану до дрібниць, деталей і ролей. Від блискавичної реакції спікера Держдуми Росії, усе ж таки формально третя людина в країні, і заготовлених списків топової кремлівської пропагандистки Симоньян, до дозованих вкидів так званих доказів. Сьогодні кадри з місця падіння, післязавтра хтось завантажується в якийсь незрозумілий Іл-76. Хтось може засумніватися, льотчики все ж таки були росіянами, та й літак не 5 копійок коштує. Ну не могли ж вони по своїм так цинічно вдарити. Пам'ятаєте ці фото? 99-й рік. Москва, Буйнакс, Волгодонськ. Щоб привести Путіна до влади, чекісти підривали будинки з його мешканцями, жінками та дітьми. Навряд чи після чверті століття абсолютної влади ці люди стали іншими. Їх і людьми важко назвати. Істоти, які постійно брешуть. І ось вам ще доказ. 2 тижні тому над Азовським морем збили російський літаючий радар А-50. Ще один літак, командний пункт Іл-22, дотягнув до аеродрому, але, судячи з дірявого хвоста, дорога йому тепер тільки в пункт металобрухту. Тоді вся кремлівська пропаганда криком кричала, що Україна не могла збити ці літаки, бо немає чим. І що насправді це був friendly fire, тобто російські військові помилилися і пустили на харчування рибам своїх товаришів. А тут не пройшло й 2 днів, як на сцену виліз Путін і так експертно заявив, що Іл-76 збила Україна, бо, цитата, російські сили ППО по своєму літаку стріляти не можуть. Тобто 2 тижні тому могли, причому двічі, а тут ні. Це лише кілька епізодів. Павло Васильєв разом з експертами розібрав цю авіатрощу до дрібниці, знайшов купу нестиковок, а також відповідь на питання, навіщо Кремль влаштував це криваве шоу. Загадки і нестиковки авіакатастрофи Іл-76. Запитання без відповідей і жодних доказів з боку Росії. Якщо один в'язень, то 2 конвойних. Чи міг Кремль свідомо вбити свій екіпаж? Чи влаштували Оленівку-2? Ну, як вони влаштували вибух в таборі для наших військовополонених? Хто насправді був на борту? Українські військовополонені чи російські ВІПи? Їхні прізвища відомі і будуть названі. Факти тижня розібрали всі версії авіатрощі під Білгородом. Ок.
околиці села Яблоново у Бєлгородській області приблизно 10 ранку за Києвом, 24 січня. Саме тут, десь за 50 кілометрів від українського кордону, падає російський військово-транспортний літак Іл-76. Очевидці фільмують ось ці кадри, їх миттєво розповсюджують місцеві телеграм-канали. Глянь прямо на вас! Майже одразу ж у російських пабліках починають обговорювати версію, що Іл-76 збило російське ППО. І в цьому є сенс, адже так званий дружній вогонь став майже традиційним для російських охоронців неба. Це загалом зона, де, ну, скажімо так, наші безпілотники почувають себе досить впевнено, да? Але відбиток від, ну, на радіолокаторі значок від безпілотника і від величезного Іл-76 дуже великий. От. Російська ППО неодноразово відзначалася тим, що вона збивала власні літаки. Ну і не виключено, що в даному випадку теж вони самі постаралися, чи злим умислом, чи без злого умислу, це вже покаже розслідування. Але дуже швидко з'являється версія номер 2, мовляв, це зробили Збройні Сили України. І попри сталу практику мовчати до останнього, цього разу російське Міноборони б'є всі комунікаційні рекорди. Буквально за 10 хвилин після того, як Іл-76 розсипався по землі, відомство вибухає із ось такою шокуючою заявою. На борту самоліта знаходилось 6 членів екіпажу, 65 українських військовослужбовців, для обміну і 3 сопровождаючих їх російських військовослужбовців. Екіпаж і всі пасажири самоліта загинули. А згодом московська пропагандистка Симоньян оприлюднює списки нібито загиблих українських військових, які були на цьому борту. На підтвердження своєї версії росіяни аж на третій день після катастрофи навіть оприлюднили ось це відео, стверджуючи, що це той самий літак, в який садять українців. Розгледіти якісь деталі, людей, бортові номери літака тут неможливо. А це вже пост Максима Колеснікова, колишнього полоненого. Він стверджує, не могло таку кількість бранців супроводжувати лише 3 охоронця, про загибель яких заявляла російська сторона. Нібито вони були частиною екіпажу. Коли мене везли літаком з Брянську в Білгород, то на 50 полонених було десь рил 20 з їх воєнної поліції. 3 охоронця, ага. До того ж, переміщення полонених у такий спосіб, тобто літаком, швидше виняток, ніж правило. Загальний порядок перевезення, етапування в'язнів на території Російської Федерації, він полягає в тому, що етапування літаками дозволяється лише у виключних випадках і лише у кількості 1-2 чоловіка в супроводі конвоїв, який вдвічі більший. Тобто, якщо один в'язень, то 2 конвойних. Це робиться лише в тих випадках, коли або між державами перельоти, або у виключних випадках, коли неможливо доставити іншим шляхом. Про цю авіатрощу в Білгородській області відомо лише те, що майже нічого не відомо. Приблизно так можна описати все те, що відбувається довкола цього. Загадкових деталей і нестиковок з кожною годиною все більше. І якщо придивитися уважніше до тієї інформації, розгледіти фото і відео, які вже є, питань менше не стає. Але головним лишається те, чи були на борту українські військовополонені, і чи це все не зумісна, заздалегідь спланована провокація РФ. Тоді яка її мета? Давайте разом розбиратися. Обмін 65 бранців дійсно готувався. Про це заявили в Головному управлінні розвідки України. І перелік з прізвищами реальний, але чекали наших полонених в Сумській області. А інформацію, що українців доставлятимуть літаком, російська сторона не надавала. Тоді навіщо РФ взяла версію про загиблих полонених як основну? І що насправді намагається приховати? Це ще одне відео з російської сторони. Нібито огляд місця катастрофи. В кадрі декілька фрагментів.
але лише декілька. І це, мабуть, ключова нестиковка, яка руйнує версію росіян, на що і звернули увагу в українському гурі. Якщо це сталося, як затвердженням Російської Федерації, того, чому Росія приховувала кілька днів станом на зараз і приховує далі трупи, вона ж мала показуватися на весь світ. Дивіться, українці, вбивці. Але ну нема трупів, нічого нема. А тепер уважно дивимося на ці кадри. Якщо літак перевозив майже 8 десятків людей, то де вони? Чи були на борту літака військовополонені? Росіяни не надали переконливих доказів, так само, як і приховали від Червоного Хреста дані про нібито полонених у літаку. Тим часом український генштаб поки не підтвердив і не спростував інформацію про наших бранців. Але зазначив, військово-транспортна авіація РФ використовується для перевезення зенітних ракет для комплексів С-300. Тих самих, які летять із Білгородської області у бік Харкова. І це автоматично робить літак законною ціллю. Це законна ціль, це військовий, це не цивільний літак. Будь-який літак, який знаходиться в зоні бойових дій, тим більше в 30-кілометровій зоні, і далі там транспортні літаки, вони є законною ціллю, і ми не тільки маємо право, ми маємо обов'язок ці цілі знищувати. Ба більше, якщо літак перевозив ракети для комплексів С-300, його знищення – видатна військова операція. Спроба нищити ці ракети на логістичних шляхах – це загалом вдала спроба і, скажімо так, ну це оптимально було б, якщо б росіяни от доставляють ракети, наприклад, там потягами чи літаками, і от по ним саме стріляти. І під таку роздачу міг попасти будь-який російський військово-транспортний літак. Але ще раз кажу, що якби там йшли перевезення полонених, про це потрібно було б завчасно повідомити про шляхи доставки полонених. Згідно Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, за їхню безпеку відповідає та сторона, яка їх утримує. Поки що відомо, що літак впав, але чи були на борту, там, хто був на борту, і чи що було на борту, поки що не дуже відомо. З іншої сторони, якщо були зенітні ракети і одна з них чи кілька вибухнула, то вони зсередини фюзеляжу теж могли подовбати фюзеляж літака. Бо там убойні ж елементи, вони в конструкції цих бойової частини. Йдеться про ці отвори, дуже схожі на уламкові частини ракет зенітно-ракетних комплексів великої дальності. Дістати можуть умовний «Патріот», умовний С-300 і умовний «Самт-Т». А от те, що розпиналися з трибуни російські там думці, да, що там «Айріс-Т», оцей дістати не міг. Це далековато. Навіть з найближчої точки, там мінімально 45 кілометрів до тієї Корочі чи Яблунівки, де там був збитий цей літак. А от три ці комплекси, які всі три мають бути в нас на озброєнні, ці могли дістати. От. Але могли, а не дістали. І ще одна цікава деталь. На борту цього літака мали летіти російські віп-персони від військово-політичного представництва РФ. Їхні прізвища відомі і будуть названі, і матеріали будуть надані в рамках міжнародного розслідування. Але в останній момент ФСБ фактично наказало їм не сідати на цей борт і скористатись іншими видами транспорту. А також відомо, що представники російського МНС, які приїхали на місце подій, були фактично вигнані звідти представниками ФСБ і військовими. Тож, виходимо на ще одну версію катастрофи. А чи не сталося так, що російські спецслужби самі влаштували вибух на борту? Відправили на той світ 6 членів свого екіпажу, щоб звинуватити Україну у начебто вбивстві наших полонених? Я вам скажу, що літак досить аварійний. Кожний 10-й випущений літак цього типу був розбитий в аваріях чи катастрофах. Тому теж не виключений варіант. Ну, як вони влаштували вибух в таборі для наших військовополонених, таким чином могли влаштувати вибух як на борту цього Пригожина, так і тут. Але це вже взагалі за межами здорового глузду
підривати власний літак, щоб знищити українських полонених. Але якщо так, то для чого? Одна з версій, щоб партнери скоротили допомогу Україні, звинувативши її в так званому теракті. І тут повертаємося на початок історії, а саме до того, як дивовижно швидко на авіатрощу відреагували офіційні російські спікери. Тому є впевнений, що це все ж таки була інформаційна, ідеологічна, ну, інформаційна швидше диверсія з боку росіян, тим більше, що була інформація про те, що друга, ну, от січень і лютий, вони будуть посилювати цю складову гібридної війни інформаційну. Апогеєм абсурду став московський ультиматум. За інформацією Washington Post, щоб підтвердити тезу про нібито загиблих полонених, окупанти запросили в української сторони їхні ДНК. В іншому випадку пригрозили поховати тіла у номерних пакетах. Окрім цього, Москва виступила проти створення міжнародної комісії для встановлення причин падіння літака, що також наштовхує на певні висновки. Росія звивається наче вуш на пательні. Після трощі вона скликала Радбез ООН, мовляв, аби світ засудив цей, як стверджує Москва, теракт. Щоправда, бажаного агресори не отримали. На Радбезі дипломатично заявили, не вистачає інформації. І, до речі, згадали про постійні ракетні обстріли з боку РФ цивільних об'єктів на території України. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини. Добре бабахнуло. На Донеччині ЗСУ висадили в повітря міст, яким активно користувалися окупанти. Але унікальним це відео робить інше. Нам вперше показали бойову роботу нової таємної зброї ЗСУ. Ось вона – важкий наземний дрон, яким оператор керує дистанційно. На нього завантажили спеціальний інженерний боєприпас вагою 55 кілограмів і відправили на завдання. Чотириколісний безпілотник «Камікадзе» успішно подолав полем 4 кілометри. Через свої габарити помітити його в траві було складно. Заїхав в тунель під мостом і здетонував. Найголовніше, що під час цього завдання наші хлопці були у відносній безпеці, ризикувало лише залізо. Ну, а окупантам тепер буде складніше перекидати техніку в цьому районі, тобто логістика у росіян ускладниться. І це точно не буде зайвим, бо операція відбулася в районі Авдіївки, яка й досі залишається головним пріоритетом для ворога, вважає розвідка Британії. Ну, а Інститут вивчення війни прогнозує зміну тактики росіян. Якщо раніше вони хотіли обійти місто і взяти наш гарнізон в оточення, то тепер, очевидно, зосередяться на лобових штурмах. Тобто намагатимуться зайти в Авдіївку по трупах своїх, як в Бахмуті. Бо ж ніхто не скасовував наказу згори зробити Путіну переможний подарунок перед виборами, до яких лишилося півтора місяці. Особливо після публічних, принизливих ляпасів по пиці диктатора. Минулого тижня вперше за час цієї війни українські дрони атакували Ленінградську область і знищили унікальне обладнання для виробництва нафтопродуктів. Цього тижня історія повторилася уже в Туапсе. Там під ніж пустили дуже рідкісну установку. Тобто помінялася тактика. Наші знищують уже не просто пальне ворога, а конкретну інфраструктуру, без якої в окупантів почнеться дефіцит. Проте у цих історій видно ще один несподіваний аспект. Атаковані об'єкти належать найближчим друзям Путіна, його так званим гаманцям. До чого може призвести ця нова тактика? Розбирався Артем Куля. Безпрецедентні атаки по Нафтогазовій вотчині друзів Путіна. Це класика воєнної стратегії. Що означає нова стратегія ударів глибині РФ? Іміджевий удар лично по Путіну. Як ураження газового терміналу в Ленінградській області поклало третину російського експорту? Удар був нанесений дуже професійно. Та чи можуть такі удари зупинити війну в Україні? 18 січня. Дрони атакують нафтобазу Роснефті у Брянській області Росії. Пожежу гасили кілька діб. 21 січня. Потужний вибух у російському порту Усть-Луга Ленінградської області. Я думав, це подушка їде, а це дрон летів, оказывается. Дрон над бази летить. Вот он.
Танкери, які в момент атаки були у порту, поспіхом відшвартовуються. Ось на цьому відео чутно паніку диспетчерів одразу після атаки безпілотника. Можна було бачити, як таракани в різні боки, оці всі танкери від Пітера рванули в різні боки. А це вже 25 січня. Дрони влучають у нафтопереробний завод у Туапсе Краснодарського краю. За мінімум дві з останніх атак відповідальність бере СБУ. Географія ударів максимально широка, і якщо нафтобаза у Климцях Брянської області та нафтопереробний завод у Туапсе знаходяться відносно неподалік від України, то до порту в Усть-Лузі від кордону Чернігівської області напряму аж 900 кілометрів. 18 січня, за два дні до влучання по цьому порту, була ще одна атака. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин тоді повідомив, що це був саме український дрон. Від маленьких FPV-дронів за $350 до того, що сьогодні вночі долетіло до Санкт-Петербургу. Це було вироблено в Україні. Ця штука вразила ціль, і ця штука пролетіла 1250 кілометрів. Про стратегію ударів на подібні об'єкти трохи згодом. А поки розберемося, якої шкоди Сили оборони завдали Росії в Ленінградській області і чому цей об'єкт такий важливий. Усть-Луга – це найбільший російський порт у Балтійському морі і другий в РФ після Новоросійська. На нього припадає більше 30% від паливного експорту. Тож тепер у Москві точно не дорахуються дзвінкові монети для підтримання машини війни. Тобто отак, відразу на третину російський нафтотрафік раз і обрізався. І відповідно обрізались нафтогазові доходи. На цю суму. Це дуже болючий удар по Путіну і по Кремлю. Ну і кожен день без отих нафтових грошиків, це кожен день менше танків, менше ракет. Це треба розуміти, менше північно-корейських ракет, менше шахедів. Поруч із портом в Усть-Лузі знаходиться великий хімічний термінал компанії «Новатек», найбільшого в Росії незалежного виробника природного газу. Причому це був один із найновіших комплексів, введений у експлуатацію у 2013 році. Уражена була саме технологія, тобто потрапили в осердя процесу. Без цього функціонування підприємства в подальшому неможливе. Ось так виглядала ця установка. 14 липня минулого року пропагандистські канали на всю Росію показували відкриття нового комплексу, так званого гідрокренінгу. Тому в центрі установки свої переулки, перекрестки і вулиці, немислимое сплетіння труб, словно гігантський мегаполіс. У відкритті брав участь співвласник «Новатеку» та друг Путіна Леонід Міхельсон. Раз, два, три. Оба. Очень много газового конденсата. Количество растет. Таким чином атака принесла не лише матеріальних, але й іміджевих збитків РФ. Адже це свого роду привіт олігархам Путіна, які володіють «Новатеком» – Геннадію Тимченко та Леоніду Міхельсону. Міхельсон вважається кошельком лично, в тому числі і Владимира Путіна. Тобто це в значительній мірі був іміджевий, ну, практически президентский проект. Тут речь шла в том числе о капиталах, которые потенциально можно отнести лично к главе государства, судя по всему. Нет, соответственно, это іміджевий удар лично по Путіну. Тимченко та Міхельсон – це опора Путіна, які фактично фінансують війну проти України. І, зокрема, «Новатек» відіграє суттєву роль у забезпеченні російської армії. «Новатек» поставляє топливо для російської армії. «Новатек», как и все другие крупные корпоративные структуры, занимается вербовкой наемников в российскую армию, а «Новатек» платит огромные деньги в российский бюджет, и из этих налогов закупается вооружение, очевидно, совершенно. Нет. Таким образом, он и напрямую, и опосредованно является спонсором этой войны. Тож атака по заводу, який був іміджевим проєктом Кремля, може бути не менш чутливою для Путіна, ніж удари по Кримському мосту.
І це стає великою ложкою дьогтю у передвиборчій кампанії ВВП. Адже його твердження про те, що життя в Росії йде в звичайному режимі, тепер виглядатимуть просто смішно. І якщо автомобільний рух Кримським мостом відновили відносно швидко, то ремонт високотехнологічного новатеку в умовах санкцій може зайняти місяці, а то й роки. Воно гіпотетично може щось відвантажувати, але нічого не виробляється. І це важливий момент. Як я зазначив, що це підприємство, воно сучасне, з використанням західного обладнання, яке тепер придбати на заміну знищеного чи ураженого, ну, практично виглядає малореалістичним. Ну, такому короткому проміжку часу. Крім того, атака на Новатек може вилитись у зниження інвестицій, прогнозують експерти. Акції компанії вже відчутно просіли, і це може бути тільки початком. Це, відповідно, робить проблемним прихід східних інвесторів. Бо за замислом Кремля, ну, добре, пішли там західні інвестори, французи з японцями, але є китайці, наприклад. Але китайці теж порахують не один раз, перш ніж погодяться увійти в проєкт «Новатеку». На заводі «Новатек» переробляли газовий конденсат на кінцеві продукти, серед яких паливо, яке, зокрема, постачалось російській армії. Однак розраховувати, що в російських танках через це закінчиться солярка, навряд чи варто, адже в РФ є достатньо інших підрядників, до яких наші дрони поки що не долетіли. Але системні удари по російських нафтосховищах, які ми бачимо останні тижні, в сукупності можуть створити певний дефіцит. Це класика воєнної стратегії. Ворога потрібно позбавити доступу до ресурсу. Як говориться, коли в баках танків і літаків є пальне, це не є гарантією перемоги. Але коли там немає пального, це точно шлях до поразки. Таким чином, у діях Сил оборони України простежується чітка стратегія по нафтовому знекровленню Росії. Західні ЗМІ вже назвали удари по нафтовій інфраструктурі частиною партизанської тактики, щоб зашкодити російським операціям. Росія дуже відстала інфраструктурно. Ні, поэтому да, партизанская война против инфраструктуры – это очень эффективное средство, просто потому что любая инфраструктура в России в дефиците. Остановка одной железнодорожной ветки часто приводит к тому, что останавливаются вплоть до нефтеперерабатывающих, условно говоря, заводов, потому что некуда поставлять. До того ж, подібні удари виконують і інші завдання. Наступного ж дня після атаки по Устьвузі у Ленінградську область тягнули системи ППО С-300, які не виключено могли забрати з фронту в Україні. О, все, вон С-300 стоїть вокруг Пітера. Так що, ребята, готуємося к худшому. Змусити ворога танцювати під свою дудку – це вже тактичний успіх. Але головне, що в Україні з'явилася зброя, здатна завдавати ударів по гаманцях Путіна, а відтак знекровлювати російську армію. Вважалось традиційно, що Балтика поза межами української довгої роки, тут десь на Чорному морі, мовляв, вони можуть щось, от їм допомагають на Заході, і вони щось можуть зробити. Але Балтика – це за межами досяжності. Ну от, дістали в Балтиці, дістанемо і в Арктиці з часом. В діапазоні до 1000 кілометрів, які тепер, вочевидь, можуть долати українські дрони, на території Росії знаходяться десятки вразливих нафтобаз, портів, інфраструктурних об'єктів і технологічних заводів, знищення яких по гвинтику розбиратиме російську машину війни. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Обов'язково підписуйтеся на наш YouTube-канал «Факти тижня». Там багато цікавого. Кому війна, а кому відпочинок на Мальдівах? Відома українська блогерка Таня Принткович вирішила позасмагати на островах в Індійському океані і потрапила в гучний скандал через ось цю світлину. Парубок, який стоїть поруч із нею, її цивільний чоловік, якого тут бути не повинно. Адже Андрій Гонковський виїжджав з України до Польщі як волонтер збирати гроші на армію. Власне, саме на цій підставі він отримав дозвіл перетнути кордон. Але, очевидно, ухвалив складне для себе рішення, бо українцям бракує горизонтальної комунікації з мальдівцями.
Після викриття парочка довго мовчала, потім почала вибачатися і виправдовуватися. Мовляв, рішення гайнути на Мальдіви було спонтанним, а благодійний захід після повернення він все ж таки провів, і 450 тисяч гривень на два мавіки там зібрали. Ну, мабуть, риторичне питання, чи етично прикриватися півмільйоном чужих донатів, коли перед цим витратив на курорт як мінімум третину цієї суми, ну, якщо відпочивати на Мальдівах дуже скромно. Хтось каже, що це його гроші, має повне право. І я погоджуюсь. Проблема в тому, що вся ця історія нагадує не спонтанний відпочинок, а стару схему. Їдеш за кордон, начебто, у важливих справах, ну і спонтанно, звісно, встигаєш поніжитися на сонечку. Відповідальність за це лише моральна, а якщо застукають, завжди можна сказати, що це помилка. Як, наприклад, космічний цінник у 333 гривні за кілограм хеку мороженого. Це вже інший гучний скандал, у який потрапив Київський національний університет Шевченка. Там уклали контракт з Міноборони на харчування курсантів, але ціни за деякі продукти виставили в рази вищі, ніж пропонують інші, з'ясували журналісти проєкту «Наші гроші». А тепер уявіть, як гріються на закупках харчів для наших військових. Сергій Костиш розкопав деякі схеми, про які ви раніше не чули, і прямо запитав у керівників Міноборони, ну як перекрити кисень таким ділкам, які обкрадають армію під час війни? Хек по ціні осетра, що відбувається з закупівлями їжі для армії? За одні ті самі 140 гривень солдат міг би з'їсти там майже кілограм осетра. Які основні схеми збагачення харчової мафії? Там різниці в цінах від мільярду до 2 мільярдів гривень в рік. Як покласти цьому кінець? Ідеї реформ від Міноборони. Це нам дасть змогу контролювати якість і ціну. Та які меню для військового має бути вже зараз? Факти тижня перевірили харчоблок на одній з армійських кухонь. Їжа для військових, притча во язицях, не буває і місяця, щоб у цій сфері не спалахнув скандал. От нещодавно два університети, що мають військові кафедри, де готують офіцерів запасу, прославилися закупівлями їжі для курсантів. Наприклад, рибу хек купували по 330 гривень за кілограм, курячі гомілки по 130, картоплю по 20, а моркву по 25. Для порівняння і розуміння, наскільки завищеними були ціни, ми йдемо на ринок. Хек від 140 до 163 гривень – це вдвічі дешевше, ніж пропонували університети на закупівлю. І, до речі, дешевше, ніж проводять закупівлі компанії, які, власне, постачають їжу військовим. Поряд із рибою – м'ясо. Тут ми бачимо гомілку по 65,90. Це також майже вдвічі дешевше, ніж те, що на опті закупили університети. І це трошки дешевше, ніж та ціна, якою також в опті закуповують компанії. З овочами схожа картина, хоч і не настільки катастрофічна. Картоплю можна знайти за таку ж ціну, за якою купували університети. А от морква все одно у навчальних закладів вийшла дорожчою. Морква 20 і на вигляд дуже непогана, а в університетських закупках оптових вона 25. Як можна купити моркву на опті на 20% дорожче, ніж вона в роздрі продається на ринку? Ну як? І хоча університети почали виправдовуватися, що сталася технічна помилка і цифри неточні, всі розуміють, що проблеми з харчуванням існують давно. Нещодавно заступник міністра оборони Віталій Половенко, реагуючи на скарги військовослужбовців, приїхав з інспекцією в кілька військових частин і особисто переконався в наявності неякісних продуктів. Було з'ясовано те, що постачальник, який виграв через систему ProZorro, він не задовільняє ту потребу харчування нашим військовослужбовцям на постачання продовольства. Виграв 10 договорів, але фізично він їх виконати немає в нього можливості. Одна з головних проблем – їжу постачають не виробники, а компанії-посередники. І це фактично породило серйозну проблему, каже членкиня антикорупційної ради при Міноборони Тетяна Ніколаєнко. Суть у тому, що Україна перейшла на натівський каталог з 409 різних позицій продуктів харчування для військових. Але є один нюанс. Саме цей каталог, по суті, не дає можливість зайти окремому виробнику. Тому що виробник молочки зараз не може постачати ще плюс крупи, огірки, банани. Це взагалі не його бізнес.
Тобто або ви постачаєте весь список продуктів, або не постачаєте взагалі. Порядок такий, що будь-який постачальник має давати армії всі більш ніж 400 позицій. Та проблема в тому, що жоден виробник одразу їх всі не виробляє. Зрозуміло, якщо ви вирощуєте овочі, ви не можете постачати крупи. Якщо ви вирощуєте гречку, ви не можете постачати м'ясо або ж молочку. Саме на цьому спекулюють так звані фірми-посередники, які все скуповують у виробників і далі за завищеними цінами продають до Збройних сил. Звісно, закуповують по собівартості, а от продають вже з націнками. Тобто на рівному місці виникає схема для посередників, яка їх годує. Вони заробляють і при цьому ні за що не відповідають. Компанії, які постачаються харчуванням, вони працюють на цьому ринку 30 років. Та ж глиняна, яка стала мегапопулярною через яйця по 17, куплені в Хорватії готелі, вона один з топових постачальників. Вона заробляє, її компанії постачають десь на 8 мільярдів гривень. Щороку, щонайменше. Гринкевичі не такі топові, як Глиняна. Вони заробили десь в районі 2 мільярдів на всіх тендерах. У гонитві за поставками якраз і відбувається те, на що жаліються військовослужбовці. Гнилі овочі, неякісне м'ясо. Але який же вихід? Як прибрати посередника? У Міноборони нібито знайшли рішення – розбити всі позиції на групи. Тоді виробники овочів будуть працювати тільки з овочами, м'ясо з м'ясом, солодощі з солодощами і так далі. І буде чітко ясно, хто за що відповідальний. Виробник буде постачати безпосередньо до військової частини. Це нам дасть змогу контролювати якість і ціну. Здавалося б, усе просто, та за словами Юрія Ніколова, який розкопав багато схем на харчуванні військових, спротив системи вже величезний. Ну це тупо загрожує, що кормушка усіх розвалиться. Почались нові серії нарад на рівні так званого полковничо-генеральському, на яку почали критикувати оцю нову ідею. Причому критикують люди в погонах, ті самі, які здійснюють прийомку товарів на місцях. І от вони кажуть, так нас це устраює, все ж хорошо. Ще одна проблема, яка породжує корупцію, так звана дободача. Річ у тім, що військовим їжу закуповують не готовими порціями, які можна проконтролювати, а мають дати певний комплект продуктів на день. Суть дободачі в тому, що ви маєте прохарчувати солдата на певну кількість гривень на добу. Тобто забезпечити йому за обмежений бюджет достатній раціон, який буде відповідно складатися з м'яса, круп, овочів, молочки, солодкого і так далі, і так далі. Як деякі ділки на цьому заробляють? Все дуже просто. Зменшується кількість найбільш дорогого продукту, наприклад, м'яса або риби. І далі збільшується кількість найбільш дешевих груп продуктів. Тобто овочів, круп можна додати ще. У підсумку всі ніби і харчуються, але не так, як могли б. Вони їдять дійсно тричі на день, і вони здебільшого не є голодними, але вони скаржиться на одноманітність їжі. І що це здебільшого якась там каша, сосиска. Причому, що найчастіше скаржаться ті, хто вже стоять не в прифронтових зонах. Для того, щоб зменшити корупційні ризики і тут, у Міноборони створюють спеціальне управління, яке моніторитиме і ціни, і те, що закуповується. Це автоматизована система обліку повністю продовольчої речової служби та служби пально-мастильних матеріалів, де буде відпрацьоване рекомендоване 4-тижневе меню. Але яким воно є вже зараз, ми поїхали перевірити в одну з військових частин. Приготування йдуть ось в такій старенькій ще радянській кухні. На чолі процесу місцеві волонтери і кухарки, які на початку повномасштабного вторгнення мобілізувалися до війська. Першого загально виходить від 400 грам до 500 грам. Це все залежить від калорійності. Це якщо гороховий суп, то десь виходить 450 грам порція. Якщо це борщ, то 500 грам. Стандартними супами і борщами тут не обмежуються. До страв додають ананаси, цитрусові і маслини. Відбивні котлети вже подаються з ананасами, сиром. До того ж є завжди апельсини, нектарини, а оскільки сьогодні на перше солянка, то до неї подаються ось такі величезні оливки. Подивіться, які вони великі, більше ніж каламата. Сметана, лимон і окремо солоні овочі. Коротше, є з чого брати, голодним точно не залишиться ніхто. До того ж, сметана, салати, а на десерт печиво. Та не скуштуєш, не дізнаєшся. Дуже смачно, просто чудово.
Клас. Військовослужбовці, які в частині не перший день, кажуть, тут ставляться до роботи відповідально. Меню завжди різноманітне, а продуктам псуватися не дають. Якщо яблука починають втрачати свою привабливість їсти просто їх, вони варять компот. Якщо огірки там чи помідори починають, ну от не поїли їх на обід, хлопці не хочуть, а їх ще там лежить ящик, вони їх маринують, солять, квасять. Але, звісно, і в тилу, і на фронті меню відрізняється. Які умови, в яких його там готують. Та головне, щоб тилові закупівлі харчів ішли за прозорими правилами, і жодна гривня, призначена для військових, не пускалась наліво. Система харчування і закупівель, як і багато чого іншого в ЗСУ, потребує реформ вже не перший рік. Але важливо те, що це буде здійснюватися не на порожньому місці. Вже є частини і підрозділи, які фахово і ретельно ставляться до цієї справи і тримають її на належному рівні. Сергій Костиш, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Гучний скандал в американському Техасі, ковбойський бунт, який відгукнеться Україні. Проблема знову в мексиканському кордоні. Техасці самовільно зводять на ньому стіну і просто не пропускають федеральних прикордонників. Більше того, губернатор Техаса Грег Ебот заявив в ефірі, що готовий до протистояння з центральною владою Вашингтона. І 10 американських штатів вже надіслали йому підкріплення, підрозділи Нацгвардії. Тобто заруба пішла не дитяча. Цікаво, що ці заяви прозвучали в інтерв'ю телеведучому Такеру Карлсону, який відомий своєю підтримкою Дональда Трампа. Байден натомість виступив із заявою, що підпише законопроект про мексиканський кордон, якщо його таки погодять між собою республіканці та демократи. Вони працюють над цим і вдень, і вночі, і обіцяють внести у Конгрес найближчими днями. Ухвалення цього документу розблокує допомогу Україні, що дуже нам потрібно. Бо поки ця допомога гальмується, росіяни продовжують клепати ракети. Попри санкції, торік Росія примудрилася імпортувати високотехнологічні чіпи на понад мільярд доларів. Про це йдеться в матеріалі впливового видання Bloomberg. Чіпи американські та європейські, звісно, завозили їх не напряму, а через треті країни – Емірати, Туреччину, Китай – Пекін, певно, і свої придав би потайки, якби мав достатньо. Саме через чіпи він так облизується на Тайвань, світового лідера у виробництві цих високотехнологічних елементів. Як мікрозапчастини роблять погоду у макрополітиці? Алла Чиж дослідила це безпосередньо на острові Тайвань. Ексклюзив фактів тижня. Війна за мікрочіпи. Як вона може змінити порядок у світі? Бізнесмени і політики навіть називають їх нафтою 21-го століття. Наш ексклюзивний репортаж із Тайваню – провідного виробника мікросхем. Це справді тайванське диво. Чому для США і Китаю важливий контроль над тайванськими технологіями? Як Росія, попри санкції, дістає імпортні компоненти для своєї зброї? Заборонити все не так просто. Вони роблять величезні замовлення. І коли лавочка нарешті закриється? За мною штаб-квартира провідного наукового інституту Тайваню в Сінджу. І саме тут приховані таємниці стрімкого розвитку острівної країни. І зараз ми привідкриємо завісу секретності і покажемо вам унікальні деталі розробок, зроблені в цьому осередку технічного прогресу. Відчуття, що ми перенеслися у майбутнє. Дослідники показують неймовірні винаходи. Від очних крапель, що лікують захворювання сітківки ока, до нашийників для домашніх тварин, які можуть виявляти захворювання та емоційний стан улюбленців. Робототехніка зі штучним інтелектом, розумний спорт, інтерактивні розваги. В основі всього цього напівпровідники. І вони визначають розвиток не лише побутової електроніки, а й зброї. А вже ж ці технології так відкрито не демонструють. Але саме за них іде запекла боротьба між наддержавами. Зараз
зараз на мікрочіпи полюють виробники різної продукції, зокрема і військової. Бізнесмени і політики навіть називають їх нафтою 21-го століття. Саме Тайвань виготовляє понад 60% від усього обсягу чіпів у світі і 90% високотехнологічних чіпів. Більшість з них припадає на цю компанію. І це одна з головних причин, чому на Тихоокеанський острів зазіхає КНР. І чому його безпека настільки важлива для Сполучених Штатів. Високотехнологічне виробництво – це основа тайванської економіки. У 1987 році ми почали активну розбудову власної напівпровідникової промисловості. І вона покладається на потужні національні зусилля. Зокрема, допомогу та податкові пільги для дослідницьких лабораторій. І зараз 40% експорту Тайваню становлять напівпровідники. 10% – продукти інформаційно-комунікаційних технологій. На мікрочіпи, виготовлені на Тайвані, активно полює і Китай. Військові Піднебесної вже демонстрували, як застосовують напівпровідники останнього покоління для навчання бойового штучного інтелекту. А вже ж полює на чіпи і Росія. Країна-агресорка вже 2 роки скуповує імпортну електроніку через свої фірми-прокладки в третіх країнах. Є макроекономічні показники протягом 2021 року. І якщо вони за 2022 рік, а в тому числі за 2023 рік, збільшилися на 100%, 200%, 300%, ну ми ж не віримо, що такі економіки, як, наприклад, турецька, чи вірменська, чи казахська, що вони отримали такий стрімкий злет у своєму промисловому, причому високотехнологічному виробництві. Тобто очевидно, що діє просто-напросто механізм ухилення від санкцій. Ракети, які нещодавно вдарили по українських містах, теж мали імпортні мікросхеми. За інформацією Блумбергу, за минулий рік РФ імпортувала мікрочіпів, виготовлених у Сполучених Штатах та Євросоюзі, на $1 мільярд. Чому експортери не помічають схем і як цінні мікрочіпи, попри санкції, просочуються через кордони? Про це розмовляємо з тайванським професором Міжнародного коледжу напівпровідникових технологій. Уряд Тайваню намагається заборонити це, але ви повинні запобігти продажу по всіх каналах. Я вважаю, що Тайвань добре справляється з контролем, але Росія може діяти через інші країни. До того ж, деякі чіпи можна використовувати в цивільних цілях, як технології подвійного призначення. Так що заборонити все не так просто, але ми щосили намагаємося. І насправді Тайваню вдається. На далекому від України острові показали, що при бажанні обхід санкцій можна виявити і подолати. Саме Тайвань демонструє приклад, як потрібно боротися, фактично із цим тіньовим реекспортом. Тому що попри те, що країна, вона є дійсно світовим серцем з виготовлення мікрочіпів, іншої складної електроніки, насправді частка саме тайванської продукції в російській зброї, вона є дуже мала – 2%. Це з того, що виявлено на тепер. Тобто там приблизно, я не можу зараз точно пригадати, 67 чи десь близько 7 десятків компонентів. Порівняємо це із американськими – понад 2000. Понад 100 компонентів – це Німеччина, Швейцарія, це і Японія. Кремль готовий платити шалені гроші за імпортну електроніку, адже на власній виготовляти високоточні ракети та розумні машини не зможе. Їхні чіпи відстають на десятиліття, як у цивільній, так і у військовій сферах. Це добре видно по передових новинках, які навіть самі росіяни висміюють. Яскравий приклад того, на що спроможна федерація – історія з Ельбрусом, виробником російських процесорів.
Раніше їхнім виготовленням на замовлення займалася та сама тайванська TSMC. Але через повномасштабне вторгнення в Україну розірвала співпрацю. І тут з'ясувалося, що без іноземних чіпів промисловий гігант, у лапках, звісно, не здатний виготовляти процесори, що також, між іншим, вдарило по армії Федерації. Вони насправді не змогли повноцінно відтворити те виробництво, яке вони мали, власне кажучи, в Тайвані. І тому ось їхній розпіарений такий проект аналогов НЕТ, що, мовляв, вони зможуть і все це імпортозаміщення, коли вони думали, що зможуть повністю, тобто попри те, що вони мали, ну, нібито на папері весь оцей технологічний ланцюжок, вони насправді, це є складне виробництво, і вони його не можуть відтворити в тому вигляді, яке вони мали на Тайвані. Разом з тим росіяни намагаються притягнути до себе передове імпортне обладнання і налагодити власне виробництво. Звісно, санкції мали би унеможливити такий сценарій, але за досвідом із чіпами повністю виключати його не можна. Надія лише на затягування пасків в черговому пакеті санкцій, що ухвалять наступного місяця. А тим часом сенсаційна новина. Україна теж готується виробляти мікрочіпи для високоточного озброєння. Йдеться про проєктування. У нас є сильні сторони, чому це може бути успішним. Ще на початку 90-х років минулого сторіччя Україна була найбільшим виробником мікроелектроніки. І в нас є технічна база, в нас є навчальна база, і в нас навіть є ще спеціалісти, українські спеціалісти, які там дуже багато працюють в інших компаніях, сьогодні по світу виробляють напівпровідники. Тому в нас є поки що базові умови для того, щоб ми були країною, яка цікава іноземним інвесторам, які будують виробництво. Озвучувалися навіть обсяги в 50 тисяч мікросхем на місяць, що, за словами наших чиновників, може закрити внутрішню потребу. Втім, поки ця перспектива далека. У той час як Тайвань, попри напруження з Китаєм, залишається ключовим гравцем напівпровідникової галузі. За його фахівцями полюють передові компанії світу. І в нього є чому повчитися й нам. З Тайваню Алла Чіж, «Факти тижня», АСІ-ТВ, «Єдині новини». Використали і викинули. Заслуженого терориста Російської Федерації Стрелкова Гіркіна цього тижня засудили до 4 років колонії. Того самого героя так званої Новоросії, який допомагав Кремлю захоплювати Крим та Донбас і вирішив, що завдяки цьому має право щось говорити в Росії. Особливо він розійшовся після бунту Пригожина. Володимир Володимирович, заткнись просто, мовчи лучше. Гіркін не раз пафосно збирався йти на війну в Україну, і тепер у нього відкривається така можливість – в лавах штрафбату. Завдяки Пригожину та вагнерівцям вони стали ледь не елітними підрозділами армії РФ. Бо після півроку служби, на відміну від мобіків, зеки могли поїхати додому і знову спокійно вбивати, гвалтувати та грабувати. Але лафа скінчилася. Російські зеки більше не отримують помилування від Путіна. Тепер вони зобов'язані служити до кінця війни, коли б він не був. Їхній річний контракт просто продовжується автоматично. Кремль, як то кажуть, вчинив не по-пацанськи, але дороги назад у зеків вже немає. Такі деталі з'ясували розслідувачі BBC. В Україні тема мобілізації ув'язнених теж звучить все голосніше. Чи повинна тюремна камера бути автоматичною бронею від фронту, коли на передовій бракує людей? Думки розділилися. Частина вояків гаряче «за». Частина воєнного командування гаряче проти, очевидно, з міркувань дотримання дисципліни. А що думають самі ув'язнені? Сергій Вєндін вислухав різні сторони і навіть побував у колонії. З тюремної камери на передову. Чи треба Україні мобілізувати зеків? Вони захарактеризували себе непогано. Наскільки корисними вони можуть бути для фронту? Зараз спробуємо дізнатися. І чи можна їм взагалі довіряти? Це одна надія вийти через суд і піти воювати. Ексклюзив фактів тижня з виправної колонії.
Поки військкомати ганяються за ухилянтами, а нардепи дискутують про мобілізацію по-новому, факти тижня вирушили в місця не настільки віддалені. Аби на власні очі побачити і почути, чи готові засуджені поміняти теплу тюремну камеру на холодний окоп, якщо держава раптом дозволить їх мобілізувати. У цій колонії відбувають покарання люди, які мають першу судимість за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Чи потрібні вони на фронті? Та чи готові вони самі захищати Україну? Зараз спробуємо дізнатися. Залучити до війська засуджених – ініціатива Мін'юсту, яка викликала жваве обговорення у суспільстві. І хоча це питання не найближчої перспективи, десятки тисяч ув'язнених вже почали приміряти на себе нову роль. Андрій потрапив до колонії буквально з передової, воював у складі тероборони. Люди ж Київщину звільняли, время подбили, надо було закрити дірку. Ну, є опит, то таке діло. На той час чоловік перебував під судовим слідством за контрабанду. Їхав додому, попросили дати передачу, де все, потрапив. Моя, скажімо так, пригода була в 18-му році. Потім були ці карантини, закрито, все тянулося. Коли почалася війна, я з дружиною зразу пішов до Барбад. Ну, а там рішення суд прийняв заарештувати. Щоб повернутися до війська, Андрій подавав прохання на амністію. Його відхилили. Це одна надія вийти через суд і піти воювати. І таких охочих захищати Україну в колонії набереться ще зо два десятки, каже ув'язнений. Я рахую тільки за тих, хто адекватні, що розуміють, що це таке, не на тих, що кричать, типу, о, я воював. Там багато є таких, що каже, воював, але я таких бачу. Перші обстріли. Або людини немає, або десь забитий, замкнутий, що його навіть переносить треба, бо він замикається в собі. Мобілізаційний потенціал у виправних закладах складає не більше 10% від загальної чисельності в'язнів, стверджує колишній керівник Державної пенітенціарної служби Сергій Старенький. Найбільша кількість – це особи, які раніше судимі, неодноразово, які притягались або скоїли злочини під час наркотичного сп'яніння, хворі, туберкульоз, гепатит С і так далі. Та все ж певна кількість засуджених потрапили на фронт, де показали свої найкращі якості. Від початку повномасштабного вторгнення президент Зеленський помилував 363 людини. Це колишні учасники АТО ООС, які виявили бажання протистояти російській агресії. Одного з них представлено до державної нагороди за мужність посмертно. Ім'я цієї людини не розголошується за зрозумілих обставин. Вони захарактеризували себе непогано. Але були інші випадки, коли в'язні обіцяли, що ви мене тільки звільніть, я з'явлюся одразу і буду служити, їх шукають досі тих в'язнів. Тому і не дивно, що питання мобілізації засуджених викликало гостру дискусію серед українців, розділивши їх на тих, хто за і хто проти. Звичайно, у людей виникають відповідні асоціації, що ці російські «Шторм Z» і попередні «Вагнерівці» – це люди з низькою мотивацією, які гонять вперед в першу чергу з страхом. Тобто ми знаємо, що у нас так не вийде в будь-якому випадку. Ми інший народ, інші люди з іншою ментальністю. На початку січня в парламентських стінах теж було гаряче, коли обговорювали правки до законопроекту про мобілізацію. У ЗМІ тоді потрапила інформація, що головнокомандувач Валерій Залужний висловився жорстко проти залучення до війська ув'язнених та судимих. Та нібито запитав у присутніх – армія для поганих людей? У благонадійність в'язнів не вірять і наші експерти. Якщо ця мобілізація засуджених буде відбуватись в масовому порядку, то я схильний думати, що це призведе більше до проблем, чим до користі для наших Збройних сил. Але які побоювання викликає залучення їх до війська? У першу чергу – мотивація. Треба дивитися і зважати на те, щоб це не стало, знову ж таки, можливістю уникнення покарання для таких осіб. Ці люди повинні реально мати бажання захищати свою країну зі зброєю в руках. Тим часом у Мін'юсті запевняють, як із російської ПВК «Вагнер» в Україні не буде.
Правки до закону стосуватимуться лише засуджених, що мають умовні терміни, та тих, які нещодавно звільнилися з місць позбавлення волі. Це не в'язні в класичному розумінні цього слова. Це люди, які серед нас, просто у них є певні додаткові обов'язки щодо контролю за ними. Ті, хто засуджені, наприклад, до виправних робіт, ті, хто засуджені до покарання з випробуванням, щодо них дійсно можна розглядати питання залучення їх до мобілізації, відправлення до війська, бо зараз в законодавстві є прогалина, певна. Вони повинні відбувати покарання, вони не можуть іти служити, а для того, щоб вони пішли служити, треба зняти це покарання. Та головне, що думають про мобілізацію засуджених ті, хто зараз захищає Україну? Чи готові вони йти на штурм ворожих позицій разом з тими, хто має проблеми з законом? Так, у нас є якраз такий бойовий медик, я можу сказати, що він є один з найкращих у підрозділі. Я думаю, з кожною людиною можна йти спільну розмову. Я думаю, якщо ми йдемо на штурм, ми вже злагоджені. Тобто я цій людині довірю своє життя. Є і нормальні хлопці, які колись просто ступили в своєму житті і хочуть це виправити. Але якщо люди хочуть стати на правильний шлях, змінити своє майбутнє, якось відкупитись за свої гріхи і стати на оборону нашої з вами країни, то чому би ні? В армії буває навіть посуворіше, ніж у в'язниці. У підрозділах, до яких щотижня приїздить із гуманітарною допомогою волонтер Станіслав Стойков, загалом позитивно ставляться до мобілізації в'язнів. Тому є досить очевидне пояснення. Вони, якщо чесно, вже дуже сильно втомилися. Тому навіть будь-який такий закон, який допомагає їм зробити, як повернутися хоча б десь на місяць, на два додому, щоб була ротація, вони вже сприймають дуже добре. Та деяка пересторога все ж є. Вони дивляться, як ця людина все покаже. Чи є в цій людини дух. І друге, саме головне, що за стаття? Тобто не можна ж до всіх віднутися однаково. До людини, яка там, ну, скоїла економічний злочин, і до людини, яка, ну, вбила людину. Це ж і то заключені. Ну, це і різні люди. В них різний емоційний стан. Тому в питанні мобілізації засуджених головне індивідуальний підхід до кожного претендента. Хоча для фронту вони можуть бути корисними навіть у місцях позбавлення волі. Їх дозволяється використовувати на роботах оборонного характеру. Зараз більшість в'язнів, які відбувають покарання, не залучені до якихось робіт. Працює 10-15% засуджених. Тому і є і законна підстава, і моральна підстава залучити засуджених, які відбувають покарання, до робіт оборонного характеру. Наприклад, виготовлення якихось товарів, які необхідні для Збройних сил, там маскувальні сітки, наприклад. Тож, як саме використати ув'язнених, рішення за Міноборони і парламентом, якого так чекає за високим парканом із колючим дротом Андрій, можливо, за кілька місяців він зможе повернутися на фронт до своїх побратимів. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Більше цікавого ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Підписуйтеся. Тут ми з вами зустрінемося за тиждень. Слава Україні!